Тим часом дивлюся на стрічки новин, і дійсно тут різна є інформація, яка насправді не дає пояснення і полегшення, що відбувається. Ну, скажімо, є остання про те, що Кучма заявив про те, що гуманітарна допомога від Путіна знову прийде в суботу. І, напевно, це питання до Олексія Макеєва, Міністерства закордонних справ. Як це все розуміти, перемир'я на тлі того, що ну, далі стріляють, от ті, те, що відбувається? Хто з ким підписав документи? Яка гуманітарна допомога з боку агресора? Ну, дивіться, насправді те, що ми зараз почули від Наталки, її слова про те, що начебто після 18-ї години... Це Маріуполь. В Маріуполі тихо, не відбувається. Так, а в Дебальцевому стріляють і далі. Я можу собі уявити, що угода, яка була підписана, чи домовленості, які були заключені в Мінську, і які набувають чинності з 18-ї години, можливо, дійшли зараз не до всіх учасників, не до всіх тих, хто має в руках зброю. Президент України доручення дав з 18:00 наші збройні сили, всі, хто підпорядковується президенту, припинили вогонь, і ми очікуємо, що найближчим часом така ж ситуація встановиться і по всій, так би мовити, лінії зіткнення, і в усій зоні проведення антитерористичної операції. Хвилину. Є звук зараз в мене, бо Ємельянов пише, що він не чує. Що Сергій був без звуку, що я без звуку. Все нормально? Тобто це чек. Окей. І дивіться, насправді, що було досягнуто в Мінську? Ми ще не побачили самих документів, які там були підписані, і це важливо. Я зараз можу оголосити, от, власне, оголосити 14 пунктів, про які сказав Порошенко. Чи ви можете про прекрасно, сказати? Ні, якщо ви їх маєте, давайте. Тут уже була одна новина, тепер друга. Ну, окей. Ну, тут наводять 14 пунктів плана Порошенка, які нам відомі. Це гарантії безпеки для всіх учасників переговорів, звільнення від кримінальної відповідальності тих, хто складав зброю, не чинив тяжких злочинів, звільнення заручників, створення 10-кілометрової буферної зони на українсько-російському державному кордоні. Ну, це план Порошенка, який був нам відомий. Ну, фактично так. Це... Але підписали його хто? Кучма, який мандат має? Від кого? Я не бачив ще підписів під цим документом. Я думаю, що ви теж ще не отримали цього документу в своє розпорядження. Очевидно, що він найближчим часом з'явиться. Тут справа насправді не в тому, які стоять підписи під цими документами. Справа в тому, які домовленості досягнуті. Якщо ми подивимося на ці 14 пунктів, то там фактично міститься все те, що з червня місяця було вкладено в план, мирний план президента. І якщо ми погоджуємося з тим, що всі ці, скажімо, 3 місяці ми намагалися переконати спочатку терористів на Сході, потім світову спільноту і врешті-решт Російську Федерацію про те, що на Сході України має встановитися мир, що на Сході України має більше не бути російських збройних сил, що контроль над кордоном. Тобто в підписаному документі, я так розумію, ну, цього немає. Подивіться. Я подивлюсь. Да, цей документ, він включає всі ті переговорні позиції, з якими Україна виходила з самого початку реалізації мирного плану Порошенка. Тобто, що дає можливість встановлення режиму припинення застосування сили? Це дає можливість розпочати нормальний діалог, по-перше, з усіма абсолютно учасниками цього процесу. Це дає можливість вивести, звільнити заручників, яких дуже багато. Це дає можливість тих хлопців, які зараз знаходяться в скрутному положенні, деякі в оточенні, деякі, які потребують безпосередньо зараз допомоги, і ми чули це від хлопців по телефонному зв'язку, надати можливість цим людям зберегти життя, вивести їх з небезпечної зони. І я як дипломат, я вважаю, що це одна із важливих функцій – зробити так, щоб ті наші хлопці не гинули. Ми, дипломати, ми можемо спробувати допомогти, бо насправді всю роботу роблять вони там, на фронті.
І ви знаєте, коли колеги з наших посольств по всьому світу пишуть: хлопці, ми не можемо сидіти тут в Японії чи в Аргентині. У мене сім'я в Маріуполі, я готовий зараз приїхати і поїхати туди, ставати поряд, копати окопи або брати рушницю в руки. Тому функція дипломатична, і уся урядова команда працювала останні місяці над тим, щоб спочатку, як я сказав, створити умови, щоб були розмови, в принципі, з цими терористами. Це треба, дивіться, знайти людей, з якими можна говорити, людей, які відповідають і контролюють ситуацію на місцях. Для того, щоб з ними домовлятися і про припинення вогню, і про те, як врятувати хлопців наших, які потрапили в полон. Спочатку була теза, ми з терористами перемови не ведемо. І представники так званої ЛНР і ДНР, яких українська влада офіційно називає терористами, люди самопроголошені, їх ніхто не уповноважував, їх ніхто не обирав на загальних виборах. Тобто вони самі вирішили, я буду прем'єром, я буду там головою парламенту і так далі. Тобто терористи самозванці виходить. Абсолютно. Підписують угоду, абсолютно, то підписують угоду з Леонідом Кучмою, колишнім президентом, мандат якого невідомий. Дивіться. Ну не угоду, а протокол вони підписують. Правильно. Так з терористами ведуть перемовини, виявляється? Давайте подивимось протоколи. Значить, це не називається переговори, це називається консультації, якщо ми вже йдемо дипломатичними термінами. Дивіться, хто веде ці консультації. Ці консультації веде тристороння контактна група, в складі якої є представник швейцарського головування в ОБСЄ Тель-Авіві, там є представник України Кучма, там є представник Російської Федерації, посол Зурабов. Так Зурабові та Євіні підписи не ставлять. Давайте ми подивимося ще раз на те, що там було укладено. Про це не повідомляється, принаймні. Якщо там ці підписи раптом з'явилися, тоді це угода, яка більше має сенс. Всі ці консультації, які велися з моменту створення контактної групи, дай Бог пам'яті, в червні місяці, вони велися контактною групою. Вони не велися представником України і представником ДНР. Ми не визнаємо такого поняття, як ДНР і ЛНР. І ніхто в світі не визнає. Більшість держав вважають їх терористичними угрупованнями, незаконними збройними утвореннями. Так з ким протокол підписано? З тими, хто контролює ситуацію на місцях. І з тими, хто може дати вказівку припинити вогонь. Хто контролює ситуацію на місцях? В даному випадку, мені здається, там були Пургін, наскільки він я пам'ятаю. Він не терорист. Ми зараз говоримо про те, що нам треба досягти припинення вогню, чи з ким ми говоримо. Якщо ми можемо зараз досягти вогню, режиму припинення вогню, наприклад, під Маріуполем, що 10 терористів, які сидять на блокпосту, не будуть стріляти проти наших хлопців. Плотницький. Так стріляє російська армія. Російська армія стріляє, а вона угоди не підписала. Зурабов не поставив, якщо свій підпис, то... Окей, Плотницький каже, все, мої люди не стріляють. Пургін каже, все, мої люди не стріляють. Хоча ми знаємо прекрасно, що Пургін – це така номінальна фігура, а контролюють ситуацію з точки зору силової, то зовсім інші люди. Не Пургін не дає накази на цьому фронті. Але знов-таки подивіться, що відбулося важливо за останні декілька місяців. Якщо ще понад місяць тому основними гравцями там, в Донецьку і Луганську, які виходили в ефір, які диктували свої права, були громадяни Російської Федерації. В даній ситуації ми не говоримо ані з громадянами Російської Федерації, ані з тими, хто фактично вбивав. Правильно? І з цими людьми не говорить також світова спільнота. І з цими людьми не говорить тристороння контактна група. В даному випадку це... Принаймні ті, які походять з регіону, які контролюють там ситуацію. І якщо там ці люди можуть дати вказівку, ситуація, забезпечити... Там була ж законно обрана влада. Абсолютно. Той спосіб, в який вона була обрана. Так. Ми прекрасно знаємо. Тобто це вже доведено, я кажу, коли ми прекрасно знаємо, це доведено подіями, які сталися після Майдану, коли знаходили печатки, дублікати печаток виборчих дільниць. Як відбувалися вибори? Неважко передбачити, якщо є дублікат печатки, як складалися ці протоколи і хто перемагав на виборах. Угу. Проте ці люди законно обрані за українським законом, тому що кримінальної справи не було заведено за фальшування виборів. У Донецьку є свій мер Лук'янченко. Так.
З ним треба домовлятися, очевидно. Але Лук'янченко не сидить за столом переговорів. Лук'янченко емігрує до Києва. З мером Луганська треба домовлятися. Прекрасно. Та вам сказати, Романе, що там от всюди є законно обрана влада, яка б мала виражати прагнення громади, з якими люди, з якими можна говорити. Натомість говорять з тими, за ким стоять озброєні люди, з терористами, про припинення вогню. Романе, ну ви зможете провести переговори з Лук'янченком і досягти з ним домовленості про припинення вогню? Давайте запросимо Лук'янченка в цю студію, я проведу з ним переговори. Це переговори треба вести з тим, хто контролює ситуацію на місці. Ну, тобто ми в такий спосіб визнаємо, що контроль втрачений, влада захоплена зі зброєю в руках, і ми в такий спосіб визнаємо терористів владою. Ні, не визнаємо терористів владою. Ми визнаємо цих людей тими, з ким можна вести розмову, вести консультації. Так про терористами те, що говорять чи не говорять? З терористами не є терористами? З терористами не говорять. В принципі, з терористами не говорять. Але з тими людьми, які можуть забезпечити припинення вогню, говорять. Так Пургін терорист чи не терорист? Я не можу зрозуміти. Проти організації ДНР і ЛНР, як самопроголошених, Генеральна прокуратура відкрила провадження і триває процес по визнанню цих організацій терористичними організаціями. Ми зараз зайшли в достатньо глибоку внутрішньополітичну тему, але що я ще раз вам хотів сказати, що... Я хочу нагадати, як виглядає Пургін глядачам. Погано. Ну, це просто ілюстрація. Я без коментарів, без оціночних суджень. Ну, він об'єктивно виглядає не дуже добре. Так, і глядачі наші реагують. Зараз я цитуватиму Андрій Плющук, що написав. Чуж, бред, сюр. Ну, ми намагаємося зараз виправдати переговори. 14 пунктів Порошенка, які підписані з Пургіним. Яка є альтернатива? Ну, вона була останнім часом. Це силова альтернатива, це визнання того, що є територія. Ну, є одна з альтернатив, яка озвучувалася, те, що я читав, це не моя позиція. Я ще свою не можу висловити в цій ситуації, що треба робити. Ви мене запитуєте, мою позицію? Я не можу. Наприклад. Є позиція, що про це ось все, що там відбувається, про це треба забути, як про страшний сон, визнати території тимчасово. Там російські війська, як твердить українська влада. І тоді Путін має величезний головний біль з тим, як впоратися з цим регіоном. Що вони будуть визнані окупованими. І Росія тоді перетворюється на агресора. Ні з ким говорити не треба. Треба встановити чітку межу і не дати цьому просунутися далі в Україну. Така є позиція, одна з позицій. Ну, я так розумію, що з огляду на те, що ви до неї не приєднуєтесь, і до неї не можу приєднатися, і до неї не приєднується абсолютно ніхто в керівництві української держави. Це значить, що нам треба боротися за нашу територіальну цілісність. І саме на це спрямовані ці переговори. Переговори спрямовані на те, щоб припинити вогонь. Переговори спрямовані на те, щоб отримати повний контроль над цим регіоном. Повернути повний контроль над українсько-російським кордоном по всій його протяжності. Оце є ці ключові переговорні позиції. До того додається звільнення заручників. До того додається, що станом на сьогодні у нас понад 800 наших хлопців там загинуло. Цьому треба покласти край. Ну, кажуть, що більше. От Парасюк сказав, що 800 – це неправдива інформація. На його очах в Іловайську загинуло не 100, а 500. Те, що він говорить. Скажімо. Так що, я розумію, що дипломатам важко, як ніколи, як завжди їм важко. Тому що вони добирають слова, знаходять правильні формулювання. А людям треба простіше пояснювати. Що відбулося в Мінську, чому раптом така зміна позиції? Україна слабка надзвичайно, тому що пішла на поступки, і Росія домоглася свого. Ну це от просто розставляємо те, що, як трактують люди. Чи це просто зараз перегрупування з обох боків, і далі знову буде ескалація чергова, тому що ніхто не поступився нічим. Українська адміністрація скаже, так от же значить 14 пунктів, а російська скаже, ну от, а нас там нема. І знову можуть стріляти. І знов таки, що важливо в будь-яких домовленостях, які укладаються на дипломатичному рівні? Це виконання цих домовленостей. Те, що ми досягли цих домовленостей, і те, що вони є багатообіцяючими, воно б прекрасно працювало, коли б мова йшла про домовленості між двома цивілізованими державами. На жаль,
ми побачили, як багато міжнародних домовленостей, починаючи з статуту ООН, Хельсінського акту, двосторонніх угод, одним із учасників міжнародного життя не виконується, а просто-напросто ігнорується. І за цим дуже уважно слідкує, звичайно, і Україна, і вся світова спільнота. Ви подивіться, на саміті НАТО і під час вчорашнього засідання комісії Україна-НАТО, і під час саміту Європейського Союзу 30-го числа в Брюсселі. Всі держави плюс Рада безпеки ООН з її 15 членами, окрім Російської Федерації, всі звернули увагу на агресивні дії Росії, на вторгнення Російської Федерації на територію України. І це червоною ниткою проходить через позиції всіх цих жертв організацій. Ганнібала Лектора теж сиділа і посміхалася під музику і спостерігала, як Ганнібал їсть його мізки. Розумієте, я вам нагадаю епізод фінальний з одного фільму. Теж Романе, спостерігала. Ну, ви ж розумієте, що і дипломатія, і політика це мистецтво можливо. От поки ми з вами, або поки ми з іншими партнерами чи не партнерами сидимо за столом переговорів, один в одного не стріляємо, у нас є якийсь шанс, що ситуація зміниться на краще. Якщо у нас таких шансів більше немає, то тоді, на жаль, гинуть. Я згоден, тому що є позиція, ще одна, яка теж фігурує в соціальних мережах, що поганий мир ліпше, ніж добра війна. Ну, теж є така позиція. Це те, про що взагалі йдеться в дипломатії. Пам'ятаєте, моя улюблена теза, допоки розмовляють дипломати, мовчать гармати. Якщо ми цього змогли досягти, і від сьогодні, поки що по сводках нічних ми не отримаємо наших хлопців, які загинули, а це значить, що і в сім'ях не отримають похоронку, коли це тако видано було в 21 столітті, що в Україні і в Росії отримують похоронки, а в соціальних мережах говорять категоріями, як колись захист Києва, захист Брестської фортеці, сьогодні захист Маріуполя, чи бій під Іловайськом. Це 21 століття. І, на жаль, це не наша війна. Цю війну розпочали не ми, але вчора теж президент під час прес-конференції за підсумками засідання комісії Україна-НАТО сказав, що він зробить все для того, щоб цю війну зупинити. Я розумію, можна зупиняти війну, можна говорити про щось, якщо є чіткі гарантії. Умовно кажучи. Навіть не умовно, це обов'язковий предмет, який гарантує, ну, от, скажімо, відновлення контролю над російсько-українським кордоном, а уряд хоче там збудувати стіну вздовж цього кордону, а це 2000 кілометрів, то для цього потрібні гаранти, хто виступатиме гарантом. ОБСЄ тільки моніторить ситуацію, ми про це сьогодні говорили. НАТО, ну, перемовини з НАТО, ми знаємо, чим закінчилися для Грузії. Ну, то цей саміт. Ну, насправді, є дуже багато позитивів в тому, чим закінчилися наші переговори з НАТО. Абсолютно даремно було очікувати, що держави-члени НАТО вчора нададуть нам гарантії безпеки і поширять п'яту статтю Вашингтонського договору, яка говорить, що напад на одного з членів НАТО – це є нападом на всіх членів НАТО, поширить на Україну. Такого не відбулося, і було зрозуміло, що такої мети ми теж не ставили, і, ну, тому що виходили з реалістичних підходів. Але про що було домовлено? Було домовлено про те, що наше співробітництво з НАТО зараз, в майбутнє, да, орієнтується на досягнення повної сумісності. От, в англійською мовою це називається interoperability. Існує декілька програм, в рамках яких НАТО буде нам допомагати створювати такі збройні сили, які були б здатні захищатися, і які були б здатні в той час, коли це буде потрібно, коли всі реформи будуть проведені, щоб наші збройні сили були здатні інтегруватися в систему. І читаємо сьогоднішній день. Не дождавшись перемир'я, Росія почала угрожати Україні. МІД Російської Федерації угрожає ескалацію конфлікту на востокі України, якщо страна не перестане і в дальнішому йти на зближення з НАТО. Тобто не йдеться про вступ, тут навіть про зближення.
про співпрацю, про яку ви говорите. Тобто це є один з аспектів, який говорить нам одразу. Україна не буде згортати свою співпрацю з НАТО, модернізувати свої військові... Це хто каже? Збройні сили. Я так розумію, сигнал Лаврова. Ну, власне, в цьому контексті прекрасно. Ще цікавою є, перепрошую, заява Девіда Кемерона, який говорить про те, що санкції будуть введені проти Російської Федерації все одно, навіть за умов перемир'я. Російська Федерація вже давно перейшла той Рубікон повернення до нормального статусу або business as usual. Як вже перейшла Рубікон, то вже мусить котитися вниз. Ну, вона б до Риму мала б котитися, якщо вона перейшла Рубікон, але вона котиться зовсім в іншу сторону. Насправді, ну, що відбулося? Держава, з якої всі підтримували стратегічні відносини. Державу, яку Сполучені Штати визнавали своїм партнером і запускали, перезапускали відносини. Да? Згадуємо, був така reset policy. Держава, яка була запрошена до G8. Сьогодні Російська Федерація стає державою, з якою мало хто хоче мати справу, тому що цій державі на міжнародній арені не довіряють. Питання, чи впливає це якось на державу в цілому Росію і, зокрема, на президента Росії Путіна? Ну, тому що це не тотожні поняття. Ну, давайте подивимось, яким чином впливатимуть і ті обмеження, які накладає сьогодні Європейський Союз, Сполучені Штати, Австралія, Японія на Російську Федерацію. Це, звичайно, гра, так би мовити, вдовгу, але припинення нормального повноцінного спілкування світових лідерів з Кремлем. Запровадження економічних обмежень, запровадження політичних обмежень. Тобто ми можемо очікувати, що не так багато держав матимуть за честь вітати у себе вище керівництво Російської Федерації. Виключення делегації Російської Федерації із різних європейських структур, як, наприклад, делегація Державної Думи, не має права голосувати в парламентській асамблеї Ради Європи. Це все ті кроки, які показують, ця держава сьогодні не вважається свідомим і відповідальним членом світової спільноти. І це один із елементів цього тиску, економічного, політичного, секторального тиску, який здійснюється сьогодні світовою спільнотою на Російську Федерацію. Ви, звичайно, запитаєте, чому тільки політичні, тільки економічні або секторальні засоби? Відповідь дуже проста. Сьогодні в світі ніхто не готовий і ніхто не хоче розпочинати Третю світову війну. Ну, за виводом російських військ мали б дивитися миротворці Організації Об'єднаних Націй? Ну, це теж достатньо складне питання, тому що миротворці Організації Об'єднаних Націй можуть бути висаджені тільки за згодою Ради безпеки ООН. В Раді там безпеки ООН вето голосу має Росія. Російська там Федерація. Тобто, ну, Росію вже виключали з Ліги Націй, ви ж розумієте. А з Ради безпеки ООН їх не можна виключити. У них там подвійне право вето. Ну, така система міжнародних відносин. І отут, знов-таки, приходять ті дипломати, які, як ви вважаєте, щось десь недоопрацювали або попрацювали не так, як треба. Ну, ми не бачимо документи, розумієте. І намагаємося документи вплинути, ми не намагаємося підштовхнути. 14 пунктів. Якщо це всі 14 пунктів Порошенка плюс додали як компроміс доставку гуманітарної допомоги з Росії, можна в щось вірити, так? Я, чесно кажучи, просто сумніваюся в тому, що раптом переговорники пристали, тобто консультанти або сторони, що консультуються, пристали на всі 14 пунктів плана. Ви тепер володієте усією дипломатичною лексикою. Ага, ну так, доводиться, ви ж дипломат. Але дивіться, що ще важливо, да? Хто може контролювати досягнення цих домовленостей? І сьогодні в Міністерстві закордонних справ була проведена нарада з керівництвом спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, під час якої керівництво цієї місії висловило готовність одразу після припинення вогню
встановлення режиму припинення вогню, вони готові надсилати своїх моніторів, команди. Так моніторинг – це лише фіксація того, що відбувається. Прекрасно. Якщо вони зафіксували, що не стріляють, це позитив чи не позитив? Або якщо вони зафіксували, що все ж таки відбуваються бойові дії, тому хтось не дотримується досягнутих домовленостей. Які дії в результаті у відповідь мають бути, якщо вони зафіксують, що стріляють російські війська? Значить, вони зафіксують, що стріляють російські війська, і що Російська Федерація все ще не відвела свої війська з території України. Якщо ми працюємо далі і залучаємо знов такі механізми ОБСЄ для контролю кордону, то знов таки ці фахівці будуть моніторити, хто знаходиться, хто порушує кордон, з якого боку. Тобто ви хочете сказати, що українські війська спокійно прийдуть на кордон через оцю всю територію і встановлять над ним контроль. В них ніхто не стрілятиме на оці всі території. Це ідеальна картина, до цього ми прагнемо. До цього ви прагнете, я так розумію, чи ні? Ви хочете, щоб був встановлений контроль над українським кордоном? Повинні ми цього прагнути, чи не повинні, як держава? Повинні ми прагнути того, щоб з Російської Федерації не обстрілювали нашу територію? Я прочитав всі 10 томів братів Стругацьких, і подібних фантазій там я не бачу. Тобто, наскільки це можливо? Давайте тоді напишемо повість, або роман, або есе. З ким? З Пургіним і його другого? Ні, ми з вами, ми не будемо брати їх в співавтори. Їх вже взяли, Взяли їх в друзі, чи там, не знаю, в тих, з ким домовляються. Просто, наскільки є адекватна реакція на те, що, або оцінка ситуації, що вони можуть щось забезпечити, ці двоє людей, так звані лідери ЛНР і ДНР, які сказали, що ми про статус не домовлялися, Плотницький другий, Ігор Плотницький, якийсь новий персонаж зовсім, тому що там очільники міняються. Одним словом, дипломатичною мовою ви пояснити все так от як не в змозі, та? От все, щоб ми зрозуміли. Мені здалося, я вам пояснив, вона погодилася написати пару творів разом. Ігор Плотницький, далі дивимося на Ігоря Плотницького просто, на наступника Болотова. От. Це той, хто був в контактній групі в Мінську. Подивимося на план цей, тому що, я ж кажу, ми його не маємо, ми зараз говоримо лише про позицію Міністерства закордонних справ, яка, судячи з усього, з того, що ви говорите, є надзвичайно обережною і намаганням пояснити, що це так має бути, бо це дипломатична мова і це ліпше, ніж війна. Це, що я зрозумів, сухий залишок. Абсолютно правильно, що це ліпше, ніж війна. Дипломатична мова не завжди ми можемо говорити відверто, не завжди ми можемо називати того, хто сидить напроти за столом, брехуном, але ми вже достатньо близькі до цього, мені здається, і навіть на арені Організації міжнародних націй. Для того, щоб вести переговори і досягати домовленості, які гратимуть на нашу користь, на користь інтересів України. І знов-таки, якщо в результаті переговорів сьогоднішня і завтрашня ніч завершиться без загиблих хлопців, я вважаю, це успіх. Якщо Але в результаті... це може бути початком нового протистояння, підсиленого. Тоді будуть дипломати знову збиратися і намагатися шукати таких рішень, які знову повернуть все в мирне русло. Дипломати не б'ються за війну, дипломати б'ються за мир. Олексій Макеєв, Міністерство закордонних справ, був у нас в студії. Дякую вам за участь в програмі, за ті коментарі. Я просто дістаю зараз коментарі глядачів, я їх не буду читати вголос. Я думаю, ви здогадуєтеся, які вони. Ну, я сподіваюся, що ви також поділяєте всю складні ситуації. Тут наші Збройні Сили відбувають напади. Все, що залишається нам, це вести переговори і вести телевізійні програми. Дякую за участь в програмі.